Кордон для них не перешкода. Поки західні партнери України вирішують, чи дозволяти українцям нищити окупантів західною зброєю на ворожій території, наші воїни планомірно міносують ворога на їхній землі. Зокрема, на північ від Харкова, де рашисти накопичують у лісосмугах поблизу кордону свою піхоту та бойову техніку. Не дати завести в Україну резерви – нині найперше завдання екіпажів ударних безпілотників 71-ї окремої єгерської бригади десантно-штурмових військ ЗСУ. Репортаж із поля бою кореспондента ТСН Олександра Моторного. Дивіться далі. Дві хвилини на цілі. Оцінка кандидатам, які я скинув. Північку, він в готовності, буде туди стрім, заряджай свою теж. Цель, акація. Отрабатує цього. Добре, близько. Саныч. Де на акацію отримав? Вони швидко готують виліт до московицької акації та зранку вже встигли поцілити у ворожу синицю. Це ми відпрацювали, це, як ви бачили, що нагорілося. Вона добавила її ще туди. Ціль знищена. Це екіпаж ударних безпілотників 71-ї єгерської бригади українських десантно-штурмових військ. І головна робота – полювання на ворога. Наразі на ділянці фронту навколо Вовчанська. Я тут уже свої два перші бойові вильоти зробив. До речі, влучив туди, куди треба. Просто в квартирку залетів. Горище, виходить, було відкрите, розвідка виявила окупантів і, власне кажучи, вилетів і дивимося, там горище відкрите. Я прям туди залетів. Нині на північному відтинку фронту вони щодоби десятками знищують окупантів та їх бойову техніку. Трапляється найфантастичнішого штибу. Розвідники наші засікли нам. І тут виїжджає типу, якась техніка. Думали, взагалі якийсь КАМАЗ їде, зрозуміло таке. Підлітаємо, а той їде танчик такий наварений. Ну, він взагалі, не знаю. Ми його виждали, поки він вийде з посадки, щоб його дуже красиво зайти на враження. І так взагалі вийшло чудово, що вся команда моя взагалі була в шоці. Більшість вильотів на Московію, саме там, на своїй території, ближче до кордону, чужинці накопичують та ховають серед зеленки свої танки, бронетранспортери та самохідки. Кожен вечір, от така сіріт починає, вони починають потихоньку, там одна, дві, три, ближче до кордону стягують важку техніку. Та кордон, зізнаються українські єгері, для них не перешкода, а надто, якщо його геть не помічає ворог. Тут були цілі, ми уничтожали і 23. Тут були цілі, ми знищували і 23 кілометри. Ну, для нас не існує бар'єр. Як не кордон. Я тут. Ми за два дня наробили таку кіпіша тут, що кацапи в шокі, напевно. Ранковий чорний дим скидалося, що теж здіймався з території Московії. Вже на позиції пілоти впівідрона 71-ї єгерської те припущення підтвердив. Палало дійсно у московицькому тилу. Ми залітаємо на кацапську територію і там їх, виходить, зустрічаємо, як то кажуть. Цього ранку українські єгері палку зустріли тут таки синицю, ворожу станцію радіоелектронної боротьби Р-934Б. Що сильно заважало наводити на цілі українську авіацію, перешкоджало радіообміну та польотам наших безпілотників. Сьогодні ми там одну станцію, дуже хорошу, Ребовську їхню, заглушили. Свої тактичні тили, зокрема на траверзі Вовчанська та північніше Харкова, кажуть безпілотчики 71-ї єгерської, московити дуже щільно наситили засобами РЕБ ще до 10 травня, миті початку наступу. Працює кацапський РЕБ, виходить, нам не дає управляти дроном, виходить, і... Ну, виходить, не долітаємо до цілі, не можемо її вразити. На що здатні рашистські станції РЕБ в районі Вовчанська стало зрозуміло вже за мить, коли малий здійняв свого дрона на полювання за ворожою самохідкою. Мали в повітрі. Все, плюс отрабатуйте. Краві ще можете вкрутити. Телеметрія залишилась. Я ним єлі-єлі управляю. Все. Все, падає. Ні, хто близько, стоп. Упродовж польоту загроза втратити ударного дрона виникала щонайменше тричі. Та ще складнішим було відшукати поміж густої зеленки ворожу артустановку. Не бачу. Поперед тебе. Справа, зліва. Ствол торчить, мужики, ствол торчить. Малий, малий, правіше. Правіше, оце до того кріка. Смотри, дерева. Там зуби дракона чуть-чуть накидані. І вона зліва від них, зразу. Ага, бачу, горить, димиться, да, бачу. Я тебе не трогаю, отрабатуй. Відпрацювали! На топі? Да, відпрацював, на що, вона прямо на углу стояла. Така непроста ціль, да? Да, отак заховається. Важко знайти, знаєте? Дуже важко. Да, коли ти за дерева залітаєш, мені це дрон не вистачає, йому передати сигнал відео. Незважаючи на перешкоди, бойову задачу безпілотчики української 71-ї бригади виконали. На Вовчанському напрямку цього дня московити втратили ще одну самохідну гаубицю. Та єгері визнають, до перемоги над ворогом на Харківщині ще дуже далеко.
Збільшується, збільшується. Вони закривають сектор, підтягують більше резервів сюди. Ну, якраз для нас більше роботи, скажімо так. Ціль знищена. З півночі Харківщини Олександр Моторний, Данило Лисенко та Сергій Шпуртило. ТСН 1+1. Марафон «Єдині новини».